У багатьох жителів прикордонних районів, прилеглих до узбережжя моря та річок, є власні різноманітні плавзасоби. На них вони час від часу виходять у акваторію, аби відпочити, порибалити або ж просто покататись. А тому прикордонники нагадують правила виходу на воду та зберігання своєї техніки. Насамперед, вона має бути обов'язково зареєстрованою. Облік маломірних суден у прикордонній смузі здійснюється адміністрацією об'єктів базування у встановленому порядку. Про що ставиться спеціальна позначка у реєстраційних документах. Так, по прибуттю у контрольований прикордонний район плавзасобу протягом 24 годин власник плавзасобу або капітан судна повинен поставити такий плавзасіб на облік у найближчому пункті базування. Відповідно, адміністрація цього пункту базування також при прийнятті на облік і постановці на облік такого плавзасобу теж у 24-годинний термін зобов'язана повідомити підрозділи Державної прикордонної служби України, на ділянці яких знаходиться цей плавзасіб і пункт базування. Вихід на воду здійснюється виключно з пункту базування, а от з інших місць заборонено, нагадують у ДПСУ. Коли судно беруть на облік, то адміністрація має обов'язково надати йому місце для стоянки, адже зберігати плавзасоби деінде забороняється. Але є виключення, наприклад, якщо адміністрація не в змозі надати місце для зберігання або стоянки такого плавзасобу, то можна зберігати такий плавзасіб у інших місцях, але за погодженням з цією ж адміністрацією пункту базування та підрозділами Укртрансбезпеки і відповідно з повідомленням також прикордонників. Плавзасобам, які не мають спеціального обладнання, забороняється виходити на воду у темний час доби. Списання з балансу або ж передача іншим власникам повинна здійснюватись виключно за письмовим інформуванням підрозділів ДПСУ та не пізніше, ніж за 5 днів. У разі, наприклад, якщо судно було, плавзасіб був викрадений або зник якимось чином, то в такому випадку власники цих плавзасобів, капітани таких суден, мають в обов'язковому порядку негайно проінформувати прикордонників і вжити усіх необхідних заходів для пошуку суден або шкіперського обладнання або засобів рятування. Маломірні плавзасоби випускають на воду виключно за умови завчасного інформування прикордонників, яке має бути не пізніше, ніж за 1 годину до виходу. Це не стосується засобів розваг, які здійснюють вихід до 2 морських миль у територіальне море. Забороняється підходити до іноземних суден або українських суден закордонного прямування. Також забороняється власникам маломірних плавзасобів і капітанам суден завозити до контрольованих прикордонних районів або вивозити з них осіб, які при собі не мають відповідних посвідчень осіб. Отож, якщо ви не хочете зіпсувати свій відпочинок, варто неухильно дотримуватись вище вказаних правил, зазначають у ДПСУ. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.